Музей Волинської ікони славиться своїми надбаннями святинь вже десятки років. Сюди їдуть люди з усього світу, аби побачити на власні очі унікальні реліквії. Ми приймаємо паломників Польща, Чехія, Словаччина, Сполучені Штати Америки, Канада, Греція. До неї їдуть і католики, і греко-католики, і православні. У нас ідуть хресні ходи до цієї ікони. І ми вимушені її виносити біля нашого музею, тому що це приміщення просто не вистачає для такої величезної кількості людей, які приходять на хресні ходи і на паломництво. А ось у цій невеличкій кімнатці реставрують ікони та картини для музею, які в подальшому демонструють загалу. Експонатів, що потребують відновлення, з кожним роком все більшає. І місця вкрай не вистачає, каже художник-реставратор Анатолій Квасюк. Нам мало одної кімнати. Нам треба навіть одна кімната, що тільки лакувати в ній, тільки, більше нічого не робити. Там робити якісь такі роботи підготовчі, де запилення, дезінфекція проходить, теж треба окрема кімната, і там тільки такі роботи. Ну і, власне, реставраційна операційна, як я кажу, де от реставратор, хірург над іконою працює. Фонди теж тріщать по швах, каже Тетяна Єлісєєва. Тож вся надія була лише на ось це приміщення на Ярощука, 16, яке ще у 2012 році за ініціативи тодішнього голови облдержадміністрації Бориса Клімчука було виділене для користування музею, і яке, до слова, знаходиться неподалік основного музею Волинської ікони, що є додатковою зручністю. Та не так сталося. Були приїзди і В'ячеслава Рубльова, і були приїзди пані Якимчук Мирослави, які пропонували нам якісь, можливо, інше приміщення. Просто інше приміщення, тоді постає питання, де воно повинно бути. Так? Ми не можемо це приміщення мати ні на 33-му, ні на 40-му кварталі. Приміщення, знову ж таки, питання коштів його ремонту. Навіщо це робити? Я, наприклад, просто я не розумію. Ці моменти вилучення з управління Волинського обласного краєзнавчого музею цього приміщення, передача на бюджет обласної ради, невідомо, чи воно повернеться, це приміщення, до нас, як це говорять. Це майно держави, це не приватний музей. І ми захищаємо, знову ж таки, перед державними мужами, нібито, да, перед нашими депутатами, які будуть голосувати, наше державне майно, нашу сакральну спадщину. Більше того, каже Тетяна Єлісєєва, питання навколо приміщення настільки активізувалось, що галопом вже встигли скликати дві комісії, знайшли цілу низку претензій до нібито неналежно виконаних ремонтних робіт, а голова обласної ради Ігор Палиця вже підготував та підписав розпорядження про передачу приміщення на баланс комунального підприємства управління будинком обласної ради. Завтра на черговій сесії депутатам залишиться лише проголосувати «за» і справу, як то кажуть, зроблено. Благодійний фонд «Рідна Волинь» протягом багатьох років всіляко допомагає музею Волинської ікони. До прикладу, в експозиційній залі поруч з оригіналом Холмської чудотворної ікони Божої Матері завдяки фонду та його голові Дмитру Глазунову помістили унікальну репродукцію. На картині знаного митця Володимира Жупанюка зображена не просто Марія з Ісусом на руках. Навколо головного образу ікони розташувалися численні сюжети з її історії. Голова фонду Дмитро Глазунов каже, що як християнин вважає за обов'язок сприяти та підтримувати фінансово музей. Чоловік обурюється, вважаючи спроби окремих посадовців, що представляють в обласній раді політичну більшість, відібрати у музею приміщення брутальним варварством. Ми давно співпрацюємо з музеєм Волинської ікони, ми допомагаємо цьому музею. А сьогодні хочуть відняти в громади і в мене особисто, як її частини, те, що нам дорого. В даному випадку це музей Волинської ікони. Я хочу звернути увагу, що саме в музеї Волинської ікони знаходиться сьогодні найбільша реліквія України. Це Холмська чудотворна ікона Богородиці. На всі релігійні свята наші народні обранці оббивають пороги церков в молитвах за неньку Україну. То сьогодні я просив би все-таки проявити свою свідомість і громадянську позицію і не чіпати музей Волинської ікони. І я закликаю вас, шановні депутати, зніміть завтра це питання з розгляду сесії. Як голова благодійного фонду «Рідна Волинь» Дмитро Глазунов, так і завідувач музею Волинської ікони Тетяна Єлісєєва закликають обранців громади до здорового глузду. До слова, відповідний лист звернення до нинішньої влади колектив музею опублікував на власній сторінці, де просять як депутатський корпус, так і очільників Волині не руйнувати, а навпаки розвивати сакральну спадщину нашого регіону. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.